Жертв геноциду кримськотатарського народу вшанували в Україні, у Києві, Луцьку, Львові, Херсоні, Генічеську, Одесі та в інших містах прийшли акції реквієм. 74 роки тому в Криму почалася масова депортація кримськотатарського народу. Вранці 18 травня 1944 року агенти НКВС увірвалися в їхні будинки. Вантажними вагонами кримських татар вивезли у віддалені регіони Радянського Союзу – від Північного Приуралля до Республік Середньої Азії. З 200 тисяч депортованих у перші роки заслання загинуло від 20 до 46%. Встановити точні дані складно. Документи НКВС у московських архівах досі засекречені. Повернутися на півострів кримські татари змогли після здобуття Україною незалежності.